Один зі знаків розмістили при в'їзді в ГАІ Гречинські Байковецької громади. Його встановили жителі цього села, коли облаштували блокпост. 26-річний тернополянин Тарас Сергієнко розповів, дізнався, що в області будуть встановлювати такі знаки в соціальних мережах. Все супер. Всюди треба ставити, по всій Україні такий, якомога більше. Подивіться, з самого початку, коли тільки почалося, не всі вірили в українську армію, а зараз кожним днем все більше і більше. Тому так, кожна якась така штука, вона допомагає бойовому духу у всій Україні. Жителька села ГАІ Гречинський Ольга Тхорик каже, такий дорожній знак побачила вперше. Дуже актуальний знак, супер, молодці, так воно і має бути, нікого не пустимо до нас. При в'їзді до Тернополя з боку Збаража біля блокпосту також розмістили дорожній знак для російських окупантів. Ви розумієте, що вони не мають шансу сюди дійти? Ну взагалі, ну я не розумію, на що вони надіються? Скільки таких знаків розмістять на Тернопільщині, поки невідомо, каже начальник служби автодоріг області Микола Довгошия. Знак вказує ворогу: негайно здавайся у полон або зустрінь смерть. Відсьогодні дія знаку поширюється на дороги усіх форм власності в Україні та союзних державах. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.